шанс. Там, де ти. Слот Сіті. Вітаю вас, друзі. Як то кажуть, іще рештки тіла Пригожина не встигли охолонути, а на так званій Росії вже планують розібратися із ЧВК «Вагнер». Шайгу! Герасимов! Где ЧВК «Вагнер»? Один із депутатів Госдуми каже, що «Вагнер» необхідно розформувати, і взагалі це виявляється незаконне збройне формування. Ну, і ще раз говорю, по нашим законам, це незаконне вооружене формування. Там алкашу вже таблетки там какі-нибудь пропишите. Я от не розумію, зачем там от этих всех, эту нежить держать. Слідчий комітет так званої Росії стверджує, що дійсно Пригожин подох на тому самому борту. Личності всіх 10 погибших встановлені. Вони відповідають списку, заявленому в польотному листі. Але його досі ніяк не можуть закопати. І це, в принципі, не дивно, тому що потім усе одно доведеться рівняти могилу із землею. Ви що творите, ребят? Да это же кощунство, блин, это что, люди гибли за Россию, вы их тут с землей сосравняли, все могилы. У той самий час окремі російські пропагандисти насміхаються зі смерті Пригожина і собі уявляють, як він міг сидіти у той самий момент у туалеті. Наприклад, хто-нибудь там набухався і спав, і взагалі нічого не заметив, а хто-нибудь сидів, наприклад, в туалеті, і вдруг самоліт починає падати вниз. Ну а кадирівці? Кадирівці усе ще нікуди не доїхали, але вже бояться нового бунту. Прольється ли кров? Внутрі нашого государства, чи ні? На так званій Росії вже кілька днів тривають народні гуляння. А вже ж усі ці квіти, усі ці портрети приносив особисто Владимир Путін, бо ми ж із вами знаємо, що росіяни вони не такі. Я прекрасно розумію, я даю себе чуть, що Путін і росіяни, російський народ, це дуже різні люди. Путіна, путінське правительство, режим. Діло не в росіянах. Ті самі не такі росіяни, які, а вже ж не такі, як Владимир Путін, дуже сумують за Пригожиним. Кажуть, він був надзвичайно хорошим. Тому що це молодці, герої нашої країни. Ну жаль, що вийшли такі парни. Він чесний, він любить свою родину, любив. Діло не в росіянах. Окремо москвичам дуже шкода, що він так і не зміг закінчити те, що розпочав. Не дійшов до Москви. Ми з цим чоловіком зв'язували достатньо багато надій, тому що чоловік конкретний, смілий. Хвалити Пригожина почав також і Дугін, той самий, якого полюбляє Владимир Путін. Тільки от цього разу він каже, що Пригожин був неймовірно сильною людиною, навколо нього навіть мутували росіяни, а от російські еліти слабкі. Люди вокруг нього, по крайній мірі, коли вони попадали у ваур, вони мутували цю і нашу еліту, яка, от, на мій взгляд, зовсім не відповідає. Основним параметром історичним визовом нашої країни, він як-то поразив. Це дуже цікава зміна риторики, бо виходить, що путінський пропагандист і так званий філософ визнає, що Владимир Путін погано керує так званою Росією. Самі ж росіяни носять Пригожину квіти і лишають листи про те, що той, хто це зробив, обов'язково помре у страшних муках. Із Пригожина навіть ікони малюють. Але досі, коли вже майже тиждень минув, відколи Пригожин подох, немає офіційної версії, що ж сталося. Щось пішло не так. Що произошло? Кадирівці припускають, що було зроблено то-то. Зробили то-то. Зробили таким-то методом. Росіяни припускають, що, можливо, Пригожин подох, тому що було крушення самоліта. В рамках уголовного діла о крушенні самоліта в Тверській області. Упав самоліт, ну і, звісно, це... Событие непосредственно з самолітом. Якась така сталася подія, ніхто не може сказати, яка ж саме, чому саме той самоліт упав, напевно, тому що в ньому погано прикрутили гвинтики. Якщо сьогодні не відрегулювати ці гвинтики, маленький гвинтик, то самоліт розсипеться в воздухі. Окремі пропагандисти розганяють версію, що це, мовляв, не зенітно-ракетний комплекс збив літак, на якому летів Пригожин, а насправді хтось узяв та й заклав туди вибухівку. А тепер вже стало відомо, що взрывчатка була заложена в стойку шасі в крилі. Тому, коли вона взорвалась, відповідно, там оторвалось крило, воно, коли відлетіло, воно ще збило стабілізатор. Проте неважливо, що саме це було, чи це була ракета, чи туди заклали вибухівку, тому що усе одно за цим стоїть одна й та сама людина, яка ні в чому не винна. Путін точно не міг такого зробити, бо є ж презумпція невинуватості. Хто реально виновен в этом? Якщо кожен чоловік в нашому державі має право на презумпцію невиновності,
Неужели мы имеем с вами право заранее судить? Не знаю даже, хто в этом виноват. Коротше, невідомо, що сталося, чому той самоліт упав. Невідомо, хто у цьому винен, але російська армія зла. Всі учасники СВО сприйняли, ми просто обозлилися. Вся армія наша підтримує вас. Ми знаємо, що ви зробили. Вагнера. Нас 25 тисяч, і ми йдемо. Розбиратися. Кадирівці, стоячи у заторі, висловлюють глибоке занепокоєння, бо вони бачать, що починається якесь бурлєнє, і хтось хоче підірвати так звану Росію зсередини. Внутрі країни вже ми фіксуємо якесь бурлєнє. Значить, пытаются каким-то образом что-то там розшатати. Публічних підтверджень тому, що росіяни готують нову спробу перевороту на так званій Росії, зараз немає. Але видання Moscow Times із посиланням на джерела близькі до Кремля повідомляє, що начебто Путін наказав своїм спецслужбам готуватися до нової спроби бунту на так званій Росії. Власне, і кадирівці про це кажуть. Мовляв, хтось хоче завершити те, що почав Пригожин. Которые будут дальше уже затрачиваться на то, чтобы довести это все до логического завершения, как они планируют. Якщо дійсно у Кремлі бояться нової спроби перевороту, а це можливо, скажімо так, то тоді цілком логічним виглядають заяви депутата Госдуми Соболєва, який каже, що Вагнер час вже розформувати. Не должно быть в государстве каких-то вооруженных людей, которые государству не подчинены. Не могут быть, не может быть никаких частных компаний. І це корелюється із тим, що нещодавно Владимир Путін підписав указ, згідно із яким вагнерівці мають скласти присягу перед Владимиром Путіним, даруйте, перед так званою Росією. Раніше вагнерівці відповідали вже депутату Соболєву на його пропозиції розформувати Вагнер. Ми хочемо сказати депутату Соболєву, якщо ти будешь совать свой нос, и страна из-за таких пи***ов, как ты, проиграет войну, нам придется прийти на Красную площадь. Це було, коли іще Пригожин був живий, а тепер його немає, і вагнерівці можуть хіба що плакати. Нам придется прийти на Красную площадь. На мою думку, якщо дійсно і є ймовірність нового перевороту на так званій Росії, навряд чи це будуть робити вагнерівці за тією ж схемою, як і минулого разу. Скоріш за все, це буде щось новеньке. Прольється ли кров внутрі нашого государства? Звісно, що так, і у Кремлі це чудово усвідомлюють, тому і намагаються запобігти новим спробам бунту. До речі, а де Суровікін? Типу мені на язик, да? Не хватало ще, щоб Суровікін від інфаркту умер. Там ж не тільки я мішаю. Я не шучу в даному випадку, треба бути дуже внимательним. Росіяни іще будуть масово вбивати росіян на так званій Росії, а ми маємо їм у цьому сприяти, підтримуючи сили оборони України. Зараз тривають іще дуже важкі бої на півдні, сили оборони України не проломлюють російську оборону, і тому саме на південь летить іще 150 дронів камікадзе від вас. Дякую кожному та кожній, хто продовжує підтримувати українське військо. Ваш внесок надзвичайно важливий. Ваш внесок наближає українську перемогу та громадянську війну на так званій Росії.